всі без виключення на Бахмутський напрямок, як ми з вами і планували. Слава Україні! 23 квітня, місто Бахмут. Народні дрони за ваші народні гроші вже на забезпеченні підрозділу спеціального призначення «Карпатська Січ». Дякуємо людям за допомогу, разом переможемо. Слава Україні! Бажаю здоров'я. Сьогодні, 23.04, ми отримали народні дрони. 93-я бригада, взвод розвідки. Від сьогодні ці дрони будуть працювати на Бахмуті. Слава Україні! Героям слава! 24 квітня народні дрони отримано. Працюють на Бахмутському напрямку в тактичній групі ССО «Медоїд». Слава нації! Смерть ворогам! 3 квітня народні дрони отримано, працюють на Бахмутському напрямку. Розвідка 13-ї бригади оперативного реагування. 22 квітня народні дрони отримані, працюють на Бахмутському напрямку. 4-й аеромобільний батальйон, 80-та десантно-штурмова бригада. 23 квітня 2023 року. Народні дрони за народні гроші працюють у Бахмуті. Сили спеціальних операцій. 23 квітня, місто Бахмут. Народні дрони вже на озброєнні 69-го батальйону Петропавлівського ТРО. Дякую всім за підтримку. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні, друзі! 22 квітня 2023 року народні дрони отримані. Вже сьогодні вони будуть працювати на Бахмутському напрямку 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Разом до перемоги! Вітаю! Крила на зв'язочку. 109 народних дронів вирушили у Бахмут. Привіт! Мій позивний Рідік. Сьогодні на вулиці 23 квітня народний дрон отримано. Артилерійський дивізіон 5-ї окремої штурмової бригади вже працює на Бахмутському напрямку з цимось скаженим горобчиком, красавчиком. Слава Україні! Перемога буде за нами! 23 квітня, місто Бахмут, народні дрони вже на черзі приступити до виконання бойових завдань по захисту нашої батьківщини. 80-та, 7-ма рота. 80-та бригада, 7-ма рота. Слава Україні! Слава Україні! Бажаю здоров'я! Сьогодні 23 квітня 2023 року. Отримано народні дрони для 212-го розвідзводу, 212-го батальйону розвідзвод. Ці ташечки будуть працювати на північно-західному напрямку. Дякуємо вам за підтримку і надіємося на перемогу. Слава Україні! Героям слава! 23 квітня, фортеця Бахмут. Народні дрони за народні гроші вже виконують бойові завдання у складі 8-го окремого полку спеціального призначення. Дякуємо! Слава Україні! Перемога буде за нами! 22 квітня народні дрони отримані. Вони вже успішно працюють на Бахмутському напрямку. У розвідувальній роті 57-ї бригади. Слава Україні! Героям слава! Сьогодні 25 квітня народні дрони отримані. Працюємо на Бахмутському напрямку 57-ма бригада аеророзвідки. Бажаю здоров'я, на зв'язку штурман. 25 квітня було отримано народний дрон, який буде працювати на Білогорівському напрямку у штурмовому зводі 71-ї бригади ДШВ. Слава Україні! 22 квітня народні дрони отримано. Працюють на Бахмутському напрямку. Перша ДШБ 80-ї окремо десантно-штурмової бригади. 24 квітня Бахмут, народний дрон отримано, 57-ма бригада БОА. Сьогодні, 25 квітня 2023 року, народні дрони отримано. Працювати будуть на Бахмутському напрямку і в напрямку села Кліщіївка. Отримав я, позивний СЕН, частина УПФОР. Слава Україні! До речі, от цей красавчик, який допоможе зробити дуже багато справ. Разом до перемоги. Ми робили збір для потреб птахів-мадяра. В результаті то все виросло і потроїлася цифра.
В результаті поточна партія є перша з 265 дронів, 109 нетеплих прибуло, всі 109, жодного ми собі не лишаємо, всі 109, починаючи від завтрашнього дня, дуже швиденько роз'їдуться по бойовим підрозділам на Бахмут, про що отримуєте детальний відеозвіт. 24 квітня 2023 року народні дрони отримано. Працюємо на Бахмуті і Бахмутському напрямку. Розвідзвод військової частини 1937. Разом до перемоги! Слава Україні! Героям слава! 22 квітня народні дрони отримано. Працюють на Бахмутському напрямку. 2-й десантно-штурмовий батальйон 80-ї окремої десантно-штурмової бригади. 23 квітня народні дрони, 2 штуки, отримано. Працюють на Бахмутському напрямку Кліщівка. В інтересах розвідувально-вогневої групи 126-го батальйону 112-ї бригади. Сьогодні, 23 квітня 2023 року, бійцями підрозділу аеророзвідки були отримані народні дрони. Завдання бійцями аеророзвідки 81-ї бригади виконуються на Лиманському напрямку. 22 квітня було отримано народні дрони у кількості 3 одиниць. Працюють на Бахмутському напрямку 810-та бригада штурмова рота. Дякуємо. 23 квітня народні дрони отримано. Група інженерної розвідки 63-ї бригади працює на напрямку Креміна. Дякуємо за підтримку. Слава Україні! Героям слава! 23 квітня народні дрони отримано. Працюють на Бахмутському напрямку. Взвод технічних засобів розвідки 128-го батальйону територіальної оборони міста Київ. Народні дрони за народний збір вже отримані і працюють підрозділами ССО в Бахмуті. Вітаю! Крила на зв'язку. 23 квітня більш ніж 30 підрозділів отримали народні дрони. З великою подякою вам від кожного підрозділу. Слава Україні! Героям слава! Так виглядає радість, безмежна радість пілота. 109 мавіків. І не посміхайтеся, що я як дітвак навколо них танцюю. Бо я як командир підрозділу летунів точно знаю реальну цінність цих засобів на передку.